Новим роком! Миру, слави, любові та будьте здорові! Щасливо! Все, і поїхали. З Новим роком! Тепер ці пару. Миру! Злагоди! Підушни. Давай ще раз. Поїхали. Злагоди! Угу. І дожди. Любові! Секунду. Ще раз. І поїхали. Любові! Добре. Та сходіть всі здорові! Ну, вообще отлично. Давай тоді, якщо вам, то я тоді дивлюся. Так. Давайте. Тепер ваші ці емоції треба, коротше, покрупніше. Давайте. Так, добре. Отлично, да, зроби ще раз так. Да. Ага, от, добре, зараз зачекайте, не спішіть. І поїхали. О, отлично, отлично, вообще клас, хорошо. Так, угу, і поїхали. Блін, а може, ну краще грайте?